Урочистість поляків у День Конституції у Львівській катедрі. З нагоди 232-ї річниці ухвалення Польської Конституції 3 травня представники Генерального консульства Республіки Польща у Львові та польських організацій Львівщини, а також паломники з Польщі зібралися на спільну молитву у митрополичій базиліці. Святу месу співслужив із архієпископом Львівським В'ячеславом Мокшицьким архієпископ Віктор Скворц із Катовіць. У своїй проповіді катовицький митрополит нагадав, що у найважчі періоди польський народ шукав заступництва Матері Божої, яку, власне, у Львові було проголошено царицею Польщі. Після завершення святої меси поляки Львова і гості провели урочисте покладання квітів до пам'ятника Адаму Міцкевичу.